Смілянський будинок дитячої та юнацької творчості продовжує об'єднувати найталановитіших вокалістів нашого міста. Для співочих хлопців і дівчат організували конкурс «Голос країни в Смілі». Днями відбувся вже черговий етап шоу-програми «Батли». Конкурс взагалі складається з трьох етапів. Конкурс повністю ми взяли по ідеях за мотивами телевізійного шоу «Голос країни». Перший етап був вибір на осліп суддів. Тренери, професійні тренери вибирали спинами учасників, повертались до того, кому чий голос їм запам'ятався і вразив їх. Скільки прийшли учасників? Бажаючи. На кастингу у нас було 30 учасників, далі пройшло 21 номер, але 23 учасника. Сьогодні батли. Батли ще складніше, тому що в батлах кожен тренер поділив своїх учасників по парах. Готувалися, вони займалися з тренером, відповідно, 2 тижні. За 2 тижні учасники підготували нові номери. І сьогодні тренер повинен з кожної пари учасників обрати одного, хто проходить далі. Тому зараз у нас багато дуже сліз і багато дуже радості, і я всіх намагаюся заспокоїти. Судді в цьому році у нас класні. Це Анна Ярошенко, вона заступник директора дитячої школи мистецтв номер 2. Далі Андрій Скляренко, він культорганізатор в Смілянському будинку інтернаті дитячому, а також він шоумен, ведучий. Анна Ярошенко також солістка гурту «Целофанка». І також класна. І Джавелінка, це у нас молода реперка, вона тільки працює перший рік у нашому закладі, вона культорганізатор, але вона сама пише вірші, читає реп, виступає, дуже сценічна, артистична дівчина, тому дуже яскраві судді і учасники залюбки собі обрали тренерів і потрапили в команди. Професійні тренери підтримували своїх учасників перед виступами та обіймали після кожного складного вибору. Перед Андрієм Скляренком, Анною Ярошенко та Джавелінкою стояло дуже непросте завдання – спочатку своїх учасників об'єднати в пари для батлів, а потім вибрати з них найкращого. Олексію пощастило, він класно виконав свою пісню і пройшов далі у фінал. Олексій, розкажи, яку пісню сьогодні виконував? Чи важко було, чи хвилювався? Я виконував пісню «Танчики», я не хвилювався, було трохи тяжко. А взагалі, коли обирали, був впевнений, що тебе виберуть? Не так сильно. А як пісню виконав? Сподобалось, чи можна було щось її краще зробити? Ну, сподобалось, но вчора я думав те, що я програю, бо я трохи волнувався. А де ти займаєшся взагалі співом? Я займаюся в школі мистецтв і в будинку дитячої та юнацької творчості. Ну, бажаємо тобі подальших успіхів. Дякую. Дуеті своєю тезкою Веронікою Залашковою виконувала пісню Вероніка Ткаченко. Їх виступ теж високо оцінили тренери, і дівчатка прийшли у фінал. Яку пісню сьогодні виконували, чи очікували, що оберуть? Біль, на англійському believer, я думала, що мене не оберуть. Але я дуже цьому рада. Я співала і виклалась на попу. Готувалася довго? Да. Ну, не довго. Я готувалася і пропрацьовувала пісню. А взагалі вокалом скільки займаєшся? Я не займаюся вокалом. Це ти самоучка така, так? Я навіть сама не вчусь, я співаю на якихось праздниках і співаю сама просто свої пісні, які мені подобаються. Тобто це твоє хобі? Так.
маленьке хобі. Що далі? Якісь готуєш пісні, що будеш далі виконувати, вже знаєш? Чесно, є одна пісня, але ви її побачите в третьому турі. Добре, бажаємо тобі успіху. Дякую. Більше 2 годин тривали батли. За дорослих і зовсім маленьких учасників весь цей час вболівали їх рідні, наставники та друзі. Своїх юних зірочок фотографували, знімали та підтримували оплесками. Адже це дуже складно і хвилююче співати перед тренерами та очікувати вирішальних слів, хто пройде далі. Всі відібрані учасники «Голос України» в Смілі тепер готуються до фіналу. Наступний етап у нас сьогодні, ми визначаємо фіналістів, 15 фіналістів. До речі, крім того, що кожен тренер вибирає собі по одному учаснику із батлу, окрім цього, тренер може викрасти одного учасника у іншого тренера. Таким чином у нас сформується 15 фіналістів, відео яких ми викладемо буквально на днях в соціальній мережі, і кожен бажаючий зможе віддати свій голос за того, кого він бачить переможцем. І вже в фіналі ми оголосимо переможця, тому що голосування буде анонімне, знати про нього буду тільки я, тому що воно буде в Google-формі, а не за звичайними вподобайками, як це зазвичай прийнято. Ось так. Кращі з кращих відібрані і їх відео вже опубліковані в соціальних мережах Facebook та Instagram на сторінках BDUT Сміла. І тут відбувається відкрите голосування, тож беріть участь і обирайте. А хто отримає суперприз та стане переможцем, вже буде відомо на головній сцені нашого міста у фіналі.